Андрій Леськів – споряджаючий артилерійської батареї 67-ї механізованої бригади. З перших днів повномасштабної війни разом з друзями поїхав до Києва, де вступив до лав тероборони. Як звільнили Київ, ТРО Карпатська Січ передислокувалась на Харківщину. Там ми теж займалися охоронною базою, але база, ми хотіли чогось більшого, бути вже в лавах ЗСУ і захищати Україну вже на фронті. 1 травня я був мобілізований в лавах Збройних сил, в лавах ДУК ПС. Андрій Леськів розповідає, в бою допомагали навички, які отримав у громадській організації «Сокіл». До неї приєднався в 16 років. Боєць каже, там знайшов друзів, із якими пішов на фронт. Ближче десь до 2021-2022 я почав активно брати участь в навчаннях військово-патріотичних вишколах, також більше залучатись до організаційної роботи. Перед початком війни я якраз купив броньок, але це бронежилет був куплений з метою не того, щоб вступати до армії, а для того, щоб навчатись. Через кілька днів, навіть тиждень, він мені знадобився як для самозахисту. На Бахмутському напрямку боєць отримав поранення в гомілку. Зараз його нога коротша на 9 сантиметрів, каже Андрій Леськів. Мене поранило 14 травня 2023 року. Поранення було це лівої гомілки, зламало обидві кістки, потім мені їх в ногу вкоротили і зараз вона коротша і я чекаю видовження ноги. Коли мене на позиціях поранили, зі мною були мої побратими, які мені допомогли, які наклали мені турнікети, оскільки я був в такому стані, що навіть забув, де в мене зберігались мої турнікети. Мені побратими наклали їх і також виконали евакуацію вже до медевак. Боєць каже, попереду його чекають операції та рік реабілітації, аби відновити ногу. У мене зараз стоїть тижневий АЗФ, через що я не можу вдягати звичайний одяг, і тому мені волонтери пошили такий, який розщибається. Повністю перероблена термобілизна, яку переробляла мама. І ось такий стержневий АЗФ. І спеціальна шкарпетка, яка дозволяє мені вдягати, оскільки стопа теж зафіксована. Зараз нога виглядає ось так. Я думаю, що скоро вона буде виглядати набагато краще і без цього. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.